Військовий. Ну, колись такий час був, що розформовували частини, і він був на гражданці, а 1 серпня 23-го року його мобілізували. Останні 3 тижні нас дуже відштовхував від себе. Прям тому, що, напевно, хотів, щоб ми його не жаліли і не плакали сильно, коли щось станеться. Приїхав на другий день, реанімація, операція і все. Предварительно кажуть, що да, що була онкологія. 4 дітей, 2 сина. 2 дочки, 3 внучок маленьких, ще всі. Ну, як ми їх не служити? Це обов'язок кожного військового і кожної осознаної людини, що треба йти і треба захищати наш дім і свою сім'ю. Петро Вікторович з перших днів разом з нами несе службу. З перших днів створення батальйону, такий він новостворений. Надійний чоловік, українець, щирий. Завжди був готовий підставити своє надійне плече, підтримати словом і ділом. І для нас це несподівана втрата, тому що ми сподівалися, що він стане в стрій найближчим часом, трошки підлікується і буде разом з нами добувати цю перемогу. Він був головним сержантом взводу. 30 чоловік, хлопців, які слухали його, довіряли йому. Там цукерки волонтери дали, там ще щось, якісь мандаріни. Він заходить ящиками, каже, це діточкам, ми тут стоїмо, їм треба надо солоденьке давати, щоб про нас тільки гарне пам'ятали. Ось такий він був.